Із депутатською недоторканністю покінчено. Сьогодні парламентарі таки позбавили себе імунітету. Тепер їх можна притягнути до відповідальності, не запитуючи згоди Верховної Ради. Щоправда, за свої голосування у парламенті вони, як і раніше, не відповідатимуть. Чи справді депутати-злочинці тепер опинятимуться у в'язниці? Та чи не стане новий закон інструментом для зведення рахунків із політичними опонентами? Розбиралася Катерина Федотенко. Зала засідань Верховної Ради заповнена майже повністю. Та все ж і серед нових народних обранців знайшлося 3 десятки прогульників. Головне питання сьогодні – зняття недоторканності. Якщо депутат збиває людину або кришує видобуток бурштину, або вчиняє будь-який інший кримінальний злочин, він повинен нести відповідальність. Я звертаюся зараз до всіх депутатів Верховної Ради України. Просто зробіть те, що ви обіцяли. Більшість нардепів говорять, що підтримують зміни до Конституції, але їх можна буде оскаржити в суді. Мовляв, регламент порушено, адже профільний комітет розглядав законопроєкт учора у міжсесійний період. Є загроза, звісно, що це може стати підставою для того, щоб в подальшому звертатися до Конституційного суду з приводу легітимності прийнятого рішення. Та «Слуги народу» цього не бояться. Кажуть, комітет збирався законно. Це питання, крім регламенту, регулюється законом про комітетів, де в статті, здається, 48 чітко зазначено, що в міжсесійний період є можливість зібрати комітети, якщо на цьому наполягають більше, там, здається, третини чи половини членів цього комітету. Вони звернулися, вони провели. З 80-ї статті Конституції України фактично прибирають кілька речень. Тепер, аби затримати депутата на місці злочину чи притягнути його до кримінальної відповідальності, згода Верховної Ради не потрібна. Але депутати, як і раніше, не несуть юридичної відповідальності за результати голосування та висловлювання у парламенті, за винятком образи чи наклепу. Український народ довгих 25 років чекає скасування касти недоторканих. Я хочу подякувати парламенту за те, що в якості законопроекту по змінам до Конституції був взятий саме мій законопроект. Водночас деяких депутатів турбує, чи не притягатимуть їх за образливі, на думку опонентів, вислови, озвучені за межами парламенту. Тепер, якщо народний депутат на мітингу чи на телевізійному каналі висловить свою політичну думку, то він може бути за це кримінально покараний. Це ще більше підвищує відповідальність влади сьогодні. Однак політологи запевняють, свою позицію нардепи зможуть висловлювати вільно. Є такий термін «політичний індемнітет». Якщо просто йдеться про те, що депутата не можна притягнути до відповідальності за політику. За кримінальне порушення можна, а за політику ні. Та були серед обранців і побоювання, що відсутність імунітету дозволить зводити рахунки з політичними опонентами. Сейчас будет позволено, когда этот институт полностью упразднен, неприкосновенности, будет позволено президенту оказывать полное давление на депутатов с тем, чтобы они принимали его точку зрения. Це дуже нехорошо. 1,5 години гарячих дискусій і врешті закон про зняття недоторканності з нардепів набирає конституційну більшість голосів. 373. Закон прийнято. Зміни до Конституції, що скасовують депутатську недоторканність, мають набути чинності з 1 січня наступного року. Катерина Федотенко, Тетяна Попова, Юрій Карча та Леонід Попович. Сьогодні канал «Україна».